монографію робить мій колега, який у нас також колись працював, Терещак Володимир, він родом з Тернопільщини, але монографія війде під прізвищем Ігоря Герети. Це обов'язково. І коли в інституті доручали тему Теліщаку, щоб підготувати до видання матеріалу могильника з Чернево-Руського, то це само, навіть не стояло питання, під чиїм прізвищем воно має вийти. Це було само собою зрозуміло, що має вийти під прізвищем Герети. Тернопільський музей опублікував матеріали по Білій, могильник в Білій. Лишаються ще там деякі матеріали по Луковцю, це Висоцьке поховання на Львівщині, на межі з Тернопільщиною, які досліджували Герети. Воно також виявлено було один раз і потім ще раз передавалося, вже аналізувалися ті матеріали. Ну, є ще там давньоруські деякі, ну, скажімо, гробниця в Мухавці, давньоруська, яка ще чекає своїх дослідників. Але я скажу так, що майже все або вже опубліковане, або готується до публікації. Звичайно, більше поки що готується до публікації. Пане Богдане, можливо, є якісь питання, яких я не торкнувся, ви б хотіли сказати, можливо, щось ще цікаво читачам? Ну, я скажу одну фразу, тільки таку коротку. Скажу, що народ, який не має історії, не знає історії, не має майбутнього. От ми маємо історію глибоку, давню. Єдине питання, як ставитися до неї, а її треба шанувати і досліджувати. Щиро дякую вам за розмову. Будь ласка.